Російські війська і далі концентруються біля українського кордону, ба більше вдаються до провокацій, імітують атаку, а потім поливають наших силовиків з градів. Більше нам розповість Євгенія Токар, вона слухала заяви Радбезу. Женя, то яка ситуація на кордонах і де саме була провокація? Віто, скажу, що Росія вже вдається до таких психологічних атак. В РНБО нам розповіли, що сьогодні поблизу кордону із Чернігівщиною російські війська вчинили таку провокацію. Вони підійшли впритул до українського кордону та зімітували наступ. Вони розгортаються у бойовий порядок, тобто фронтом, і на повній швидкості йдуть в бік кордону України, тобто на Україну. І вже за буквально за декілька десятків метрів вони зупиняються, роблять поворот вправо і вже йдуть вздовж державного кордону. Тобто йде психологічний тиск. Найпроблемнішими ділянками на українському кордоні залишаються три пункти. Це Довжанський, Червоно-Партизанськ та Ізварине. На останньому силовики кажуть, що немає взагалі ані КПП, ані жодного шлагбауму. І за інформацією РНБО, саме по цих пунктах із території Росії постійно ведеться обстріл градами. І саме через ці пункти намагаються передати зброю та бронетехніку бойовикам. І силовики кажуть, що у терористів зброї вже бракує і вони хочуть використовувати як живий щит місцевих дітей. Для відновлення постачання усього необхідного терористи планують використовувати дітей як живий щит. Тому командування антитерористичної операції звертається до батьків, які перебувають у зоні бойових дій, оберігати своїх дітей та не залишати їх без нагляду. У МВС сьогодні заявили, що у них є неспростовні докази того, що зброю терористам передають саме під керівництвом міністра оборони Росії Сергія Шойгу. Він і координує бойовиків. А ще, як кажуть в МВС, саме він може бути причетний до передачі терористам установки БУК, із якої і збили малайзійського Боїнга. Ми працюємо над перевіркою інформації про те, що саме господин Шойгу согласовував передачу зенітно-ракетних комплексів БУК-М1 для терористів, для того, щоб вони могли збивати українські самоліти. Щодо збитих українських Су-25 над Донеччиною, то в РНБО заявили, що їх збили ракетами не з території України. Звідки саме, в РНБО ще не поточнили, наразі ще триває слідство. І що з екіпажем, зараз теж невідомо, в РНБО ще не говорять. Наразі в мене все, Віто. Женю, дякую тобі.